Вінничанка Анастасія Гуменюк – цьогоріч першокурсниця. Дівчина каже, з усіх вишів обрала саме Хмельницький національний університет через його бездоганну репутацію та навіть поїхала на навчання до сусідньої області. Мені дуже сподобався Хмельницький національний університет як візуально, так і за рекомендаціями друзів. І місто Хмельницьке мені також дуже подобається. Я вступила на факультет міжнародні відносини «Переклад», тому що я полюбляю гуманітарні науки і бачу себе в цьому напрямку, в цій професії. Я задоволена своїм вибором. Посвята у студенти – одна із традицій, що вже увійшла до історії університету. Новачкам тут завжди бажають успіхів, та не тільки у навчанні, а й у насиченому студентському житті. Ви приєднуєтеся до 10-тисячного колективу студентів нашого університету. Я хочу вам сказати, що ви зробили правильний вибір, адже Хмельницький національний університет – це один з кращих університетів на Поділлі і в Україні. Я вас вітаю в нашому Хмельницькому національному університеті, бажаю вам творчих успіхів, здобутків, нехай вам щастить. А після протокольних урочистостей першокурсникам вручають головні студентські атрибути – залікові книжки, студентські квитки та символічний ключ до знань. Самі ж спудеї складають присягу. Клянемось з натхненням вивчати передові технології виробництва. Клянемось! Утім, цьогоріч свято зі сльозами на очах. На території закладу відкрили пам'ятник героям Майдану та загиблим учасникам АТО. Ця стела була побудована за рахунок спонсорських коштів наших спонсорів. Крім того, ідея ця виникла в студентському самоврядуванні, студентський профком, профком викладачів, ректорату, і ми її успішно реалізували. Дуже важливо, щоб такі пам'ятні міста, пам'ятники відкривалися іменно безпосередньо в таких навчальних закладах, тому що діти, молоді люди, які навчаються, які набувають освіту, це наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Пам'ять про людей, які цінують свого життя, здобули це майбутнє, повинна бути і йти разом з ними по життю. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.